В цьому відео ми розкажемо, як подати проміжний звіт про ремонт за програмою «Євідновлення». Громадяни, які отримали виплату більше ніж 200 тисяч гривень на відновлення, мають прозвітувати про ремонти. Це головна умова для отримання другого траншу. Перший етап ремонту необхідно розпочати і відповідно прозвітувати протягом 12 місяців з моменту отримання коштів. Другий етап – впродовж 6 місяців після отримання другого траншу, але не пізніше 18 місяців з початку відбудови. Як подати проміжний звіт? Якщо ви обираєте подати звіт за допомогою ЦНАП чи нотаріуса, необхідні паспорт, індивідуальний податковий номер та фотографії здійснених ремонтів або придбаних матеріалів. Це можна зробити і через портал «Дія» в розділі «Компенсація за пошкоджене майно». Або через застосунок «Дія» у розділі «Євідновлення» за кроками, які ви бачите на екрані. Ваш проміжний звіт буде опрацьований комісією, яка підтвердить правильне використання коштів. Дотримуючись цих кроків, ви сприяєте прозорому відновленню в Україні. Дякуємо за вашу відповідальність!